Ось для прикладу, як відрізнити Молдову, ось лист Молдови винограда, ось лист винограда бастарда. Думаю, що тут так незброєним оком видно різниця. І отак, для прикладу, бастарда трошки холодіє, а Молдова чиста, як не знаю що от. Тобто Молдова він такий більш устойчивий, його не треба, якщо вдома його вирощувати, його не треба так інтенсивно оприскування йому проводити, він стійкий до захворювань. От, також бастарда, вона така до захворювань, хоча це також технічний сорт, він не дуже сильно боліє, але хворіє набагато частіше, як для прикладу Молдова. Йдемо в ряду, однаковий виноград, але Молдова в чудовому стані. І грони ось ми бачимо, в принципі, здоров'я такого нічого, гілляка нічого такого немає, хворого, от, для прикладу, це вже от бастарда. Ось і сухі, і цвілі, яких тут тільки немає ось. Так що, таке порівняння, от, для прикладу, от, і сіра гниль, і що тут тільки немає. А Молдова, от, доволі здорово. І все можна сказати, сусідній ряд.